Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. В цій годині будемо говорити так само про реформи або про їхню відсутність. Будемо говорити про ситуацію в парламенті, будемо говорити про можливі переформатування у Кабінеті міністрів, будемо говорити про ті резонансні події, які мають місце і мали місце. Так само торкнемося і місцевої кампанії, наскільки виправдав себе новий закон про місцеві вибори, чи варто от саме в такій схемі проводити вибори до місцевих рад, чи, можливо, чиста мажоритарка має бути, чи якось прив'язка ця до партії кандидатів виправдовує себе. Є про що поговорити. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії. І з задоволенням представляю гостя нашої студії. Це доктор політичних наук Сергій Римаренко. Пане Сергій, доброго вечора. Доброго дня. Дякую, що завітали. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Телефон вже працює. Ми чекаємо на вашу активну участь. Що скажете, пане Сергію, про ці останні резонансні ситуації? Цей суд над паном Корбаном і замах, ну, так от воно ніби виглядало, да, на генерального прокурора. Хоча от ви сказали «да», от я вам скажу таких «да», я дедалі більше читаю, що, мовляв, от є, знаєте, чим більше інформації з'являється, да, тим більше питань виникає. От це все, от воно, скажімо так, камінчиком чого є? Тобто, куди воно оце все вкладається? Це в плюс, це в мінус, це просто відволікти увагу, це зосередити увагу, можливо, на щось, на це, бо щось інше на часі. Ну, тобто, от в якому воно все це ключі вами сприймається? Прошу, будь ласка. Простіше за все було б це пояснити звичайним політичним процесом. Так. Який йде собі таким чи іншим чином. Але було б це занадто просто. Так. Оскільки, власне, от ці дійсно резонансні події, до них можна відноситися як завгодно. Так. Аналізувати поки що нема чого, оскільки нема документів, угу, нема свідчень, нема експертиз. Якщо, власне, подія з паном Шокіним, ну тут два варіанти. Так. Або це реальна подія, попередження, оскільки, ну, я не думаю, що це реальний замах. І другий варіант – інсценування. Так. Іншого бути не може, власне. Що було насправді, ні я не знаю, ні ви, ні, мабуть, крім пана Шохіна, ще кількох осіб в державі. Дуже обмежена кількість, дуже кількість може знати, кількість. Да, реалії, так, скажімо. Так. Що стосується пана Корбана, знову-таки, ну, я не є прокурор, я не є суддя. Угу. І це має бути звичайна судова процедура з обвинуваченням, вироком і так далі, так далі. Чи виправдальний вирок, чи вирок звинувачений. А те, у що, власне, перетворилася оця кампанія і навколо нього, це такий дешевий театр. Так. І основні гравці цього театру, я не хочу сказати, що вони не є непрофесійні актори, але, власне, вони грають вони, дуже… Вони, так здається, мега-професійні актори, да, правда? Чи якщо актори, да, так? Так. Чи принаймні вони грають роль, яку навіть повністю не усвідомлюють. Ага. Оскільки, власне, ну, сьогоднішня подія. Так. Оця сутичка, так, чи драка, так, чи, так, чи так, як там її назвати, неважливо вже. Власне, що відбулося? Відбулося звичайне судове засідання. І навіть не по факту, а за формальними ознаками. Mm-hmm. Були допитані адвокати, прокурори, і не було навіть самого пана Корбана. Так, так. І тут виникло те, що виникло. Оцей такий театр якогось абсурду. Оскільки при всій повазі, формальній повазі до народних депутатів, вони користуються своєю депутатською недоторканністю, ну, скажімо так, не дуже коректно. Угу. І це, до речі, не перший випадок. Я пам'ятаю, коли ще за часів міністра… Дивіться, я зразу просто вхоплюю, да. Чи не здається вам, що вони не так недоторканністю користуються, як статусом депутата? Тобто, я депутат, значить, так, я, знаєте, при всій так, повазі, знову ж таки, або не повазі, я тут намагаюся бути абсолютно рівно віддаленим і рівно наближеним. Звичайно. От коли пан Корбан казав «встань, я лідер партії», да, ну, вибачте, ну, це лідер такого партії. Да. Ну, а що? Знаєте, при бажанні, пане Сергію, ми завтра можемо з вами стати абсолютно лідером партії. Так що мені сюди прийти і сказати «всі, будь ласка, встаньте, коли я тут говорю, чи я, правда?» Воно, да.
І тут навіть не тільки і не стільки статус. Так, статус має значення. А от сам факт недоторканності. Угу. Мене не можуть навіть штовхнути. Я не кажу про те, що затримати, заарештувати, чи якісь інші там процесуальні дії. Так. А от сам факт того, що я начебто небожитель. Так. І поза юрисдикцією, навіть моральною, я не кажу про юридичну юрисдикцію. Угу. І це накладає певні навіть психологічні такі моменти на особу, яка користується цим статусом. І, до речі, якщо подивитися... Тобто ви маєте на увазі, що безнаказаність породжує вседозволеність? Звичайно. Так. І я далекий від думки, що... Але ж не всі такі, пане Сергій. Що 90% народних депутатів – це нормальні люди. А, ну, як у суспільстві, власне. Є врівноважені особи, є не зовсім врівноважені, а є зовсім неврівноважені. І це теж проблема. Ага. Оскільки, знову таки, от те, що ми бачимо, це таке собі політичне шоу, яке складається з багатьох сегментів. Це тільки така верхівка айсбергу. А подивитися на події в Верховній Раді, ми про Верховну Раду зараз ми окремо з вами поговоримо, послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте добрі. Ви знаєте, я от весь вечір сижу біля телевізора і слухаю дуже приємно послухати людей, і умних людей, і все таке. От ми простой народ, простой. Київлянка, 77 років. Стояла на Майдані. Не за тебя, я вам скажу так честно. Я получаю пенсию, мне хватает. Хоть мне немножко снизили, я на все согласна, лишь бы был мир и покой. Да. Ради своей внучки. Скажите, пожалуйста, почему, когда я слушаю вот вас и вас, вы все говорите вот так, я не знаю, а мы знаем. Вот вы не знаете, вы со всех сторон облизываете, а мы знаем, простые люди. И видно... Вот даже ведущий, он все понимает. Он не может сказать, я понимаю его. А вот мы простой народ. Хотите знать, как мы думаем? А вы скажите, как вы думаете. Мы эту же Раду слушать не можем, видеть не можем. Если бы я сделала свою оплошность в жизни хоть раз за 58 лет стажа и работы, меня бы точно посадили за плохое слово и не додачу когда-нибудь 1-2 копеек. Я в аптеке работала. Скажите, пожалуйста, почему их воруют? Вы что, не видите в лицо Корбана? На что он похожий? Нет. Шановні, отут давайте так. В чому різниця? Да? В чому різниця між вами? В чому різниця між мною, як ведучим цієї програми? І в чому різниця між гостем програми? В нас в цій програмі, да, ми тут втрьох, от, ну, в даному випадку, я як ведучий, от гість, і ви як глядачка. У нас трошки все ж таки різний рівень відповідальності. Ну, на даний момент. Да? Ви телефонуєте з дому, ви дивитесь передачу, є прямий ефір, є вам можливість висловитися, а ви висловлюєтесь, ну, фактично все, що ви от думаєте, те і говорите. Я не все просто говорю, те, що я думаю. Тому що я ведучий цієї програми. Ну, трошки по-різному це все сприймається і внутрішньо, і як завгодно. Гість, він... По-іншому, він намагається різні боки медалі показати. Його місія в цьому – показати і чорне, і біле, і червоне, і зелене, і яке завгодно. А і на базі оцих, скажімо, кольорів, да, якщо хочете, ви вже, наші глядачі, ну або переконуєтесь, що ваша точка зору, вона дійсно правильна, або якось її вже коригуєте, вже з огляду на те, які варіанти розвитку тієї чи іншої ситуації нам змальовує гість. От в такому трикутнику ми якби, ну так всі працюють в такому трикутнику. І так воно абсолютно, як кажуть, нормально. А те, що ми бачимо там по обличчях, так. Ну ви знаєте, ми тут фізіогномікою, ну якби... Хоча бачимо по обличчям. І да, тести але... Ламброзо теж так, не проходили. Але ми не суд, да, ми не слідчі, ми так. Висновки так не можемо робити, так, правда, пан Сергій? Хоча з іншого боку, от правильно сказала глядачка, якщо подивитися на парламент, то є факти просто, да? Є факти біля 300 депутатів, де вони... є мільйонери. Ну, це так, це факт. І не гривні. Це абсолютний факт.
Так. І оці мільйонери, вони хіба зрозуміють людину, яка отримує 1200 гривень на місяць? Це факт? Думаю, факт. Ні. Це факт, так. Але тут інша справа. Коли парламентар звідки йде працювати? Вони взялися? Оці ці депутати? Так? Ні, ці а депутати. Ці депутати взялися? Де вони взялися? Ну, вони взялися з суспільства, звичайно. Ми їх обрали. Да. Добрі вони, погані, вишукані, недолугі, злодії, ангели. Ми їх обрали. Тобто частина відповідальності і на суспільстві лежить. Логічно. На виборцях. Логічно. Я, як особа одна, там електоральна одиниця, голосую за певною депутата. Хтось бере там 200-500 гривень і голосує, не знаючи навіть і не здогадуючись ну, про дивіться, цього особу. Все ж таки, правильно все ви говорите, правильно сказала глядачка. Абсолютно. Того ж таки пана Корбана. Його ж на 205-му окрузі не обрали? Так. Не обрали. І в Києві його не обрали. Його в другий тур, да, да. На кандидатом у мери не обрали? Не так. Обрали. Люди так подивилися на ситуацію. Так. І це право і виборця, це право правда? Виборця, абсолютно. Абсолютно. А когось обрали? А когось обрали. Так цікаво те, що обираємо одних, а вони потім стають іншими. От в чому ще феномен, я кажу. Я не думаю, кажу. Що вони стають іншими. Вони і були такими, да. і залишаються. Приховували такими. Просто, мабуть, да? Я не думаю, що приховували, просто це різні жанри. Різні поки жанри. Ти не депутат районної ради, верховної, не має значення. Ти робиш все, щоб сподобатися виборцю. Тільки ти отримав мандат, ну навіщо мені вже подобається? Так, а людина ж розуміє, що через певний час знову ж таки будуть вибори. Чи вона вважає, що я 4 роки можу не подобатися після виборів, а за рік потім хутко буду намагатися знову ж таки ще більше сподобатися? Таке, і така логіка є, так? Звичайно, звичайно. Ага. Зрозуміло. Тому що, от якщо подивитися на останні вибори, ну в принципі не дуже сильно змінилася картина. Були, звичайно, одіозні такі речі, як Маріуполь, Червоноармійськ, але майже не згадується такий приклад, як маленьке місто Глухів на Сумщині, де перемогу отримав Мішель Терещенко. Проти нього був кандидат, якого підтримував один з мільйонерів, який, ну, власне, такий тіньовий господар цього міста. І люди повірили Мішелю. Українському аристократу, нащадку тих Терещенків, які музеї будували, картинні галереї і так далі. Це теж є, власне, такий це приклад. Це теж приклад, ви праві абсолютно. Тому що ми якось почали зосереджуватися на абсолютному негативі. А є інші дійсно приклади. І таких прикладів, я певен, не один десяток по Україні. Це просто такий яскравий. Тобто і суспільство змінюється, звичайно, не так швидко, як хотілося б. І змінюються певним чином і кандидати в депутати. Хоча це зовсім інший процес, і навіть от я інколи так на думці себе ловлю про те, що в принципі от люди, які беруть гроші, чи гречку, чи гроші, чи щось інше, за великим рахунком вони не є винні. Тому що і держава, як держава, довела людей, от наша глядачка, 1200 в неї пенсія, довела до такого зубожіння, що ці там 300-400-500 гривень, ну, так, це є мана небесна. Так, це два це тижні, небесна. Грубо кажучи, можна десь якось щось так крутитися. Так, так і власне, от ми ще не отримували і платіжки за комунальні послуги. І така думка от постійно виникає, що державі дуже зручно мати бідне суспільство, бідне громадяни. Тут, знаєте, як виделка в шахах, да? Тут виходить так, якщо бідний буде там чи міністр, чи там хто, да? Він буде намагатися все ж таки урвати собі більше. Правда. А якщо мільярдер, мільйонер, міністр, він настільки далеко від правда. Життя простого, да? Так. Що він, ну, не те, що це як на місяці, да? Він як з місяця дивиться і думає, 1200, ну, да, йому кави там попити, да, поїсти. Ну, да? Таких, власне, людей, ну, кілька сотень, а у нас сотень, такі люди тисяч, або такі, або сякі. Звичайно. У нас немає... І от якщо людина бідна, якій не вистачає там елементарні якісь речі, вона, чи буде вона думати, а що, власне, як, власне, будуть розвиватися реформи будь-якій сфері? Як буде побудована система державної влади, як здійснити там податкову будь-яку іншу реформу, не буде.
Пане Сергію, я вам скажу відверто, ніколи такого не казав, але зараз скажу. Якби в мене зарплата була і дохід, да, 1200 гривень в моїй сім'ї на місяць, я б зараз встав би і пішов би. Тому що я б без жодного настрою, без жодного ентузіазму, це правда. Не проводив би жодні програми. Я би думав, би, що завтра буде їсти моя дитина, і що правда. В мене буде сьогодні в холодильнику. Так. І це факт. І це абсолютний факт. Так, я до того веду, що ті люди, які мають мільйони, вони про це точно не будуть думати. Точно ні сьогодні, не завтра, ні післязавтра. Так хоч би подумали про цих людей, які щохвилини про це думають. А як вони можуть подумати, якщо відстань така велика? От в чому штука? Це паралельні реальності. Це як інші всесвіти так. навіть. Це не місяць і земля, це інші галактики. Я ж про що і кажу. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, не мовчіть. Перетелефонуйте, будь ласка, 223-09-71 і долучайтеся до нашої дискусії. Тепер дивіться, що стосовно прем'єр-міністра і взагалі уряду. Неодноразово наші глядачі висловлювали таку думку. Да? Вони, в принципі, десь от в будь-якому запитанні отак і дивляться на ситуацію. Да? Ну, людина може бути красивою, да? Вона може бути хорошою, вона може бути інтелігентною чи не дуже. Це така вже справа. Може бути розумною. Да, може бути розумною, да. Але такої професії, як хороший хлопець, немає. Немає. Да? Людина має бути все ж таки професіоналом. Якщо вона прийшла, якщо в неї є якісь бачення, погляди, вона знає, вона може, вона хоче, але не вдається, можливо, певні обставини не дають можливість, да? Може час такий, може життя швидко настільки розвивається, що людина просто не потрапляє в цей рух, в цей ритм, то дай можливість іншому виявити себе. Чому в нас тут проблеми і такі проблеми, що просто, знаєте, можна книги писати? Прошу, будь ласка. Це питання з одного боку психологічне, очевидно, з другого боку економічне, і ще безліч інших боків, очевидно, є до цього питання. Оскільки будь-яка людина певного статусу завжди мріє отримати якесь керівне крісло. Так. А найкраще ще перше крісло у державі. Угу. Це планка найвища. Чи є якісь інтелектуальні можливості для цього? Очевидно, людина вважає, що є. Але не завжди виходить так, що самооцінка особи і реальні справи, які ця особа робить, вони кореспондуються між собою. Так. І, власне, навіть не в цьому справа. А справа в тому, що якщо особа очолює щось, газетний кіоск умовно, так. телекомпанію, так, державу, вона має мати певне бачення стратегічного розвитку от свого, оцього, там, чи великого шматочку, чи маленького. Сегменту шматочку. Цього, скажімо. Сегменту, так. І оце бачення, воно теж є достатньо своєрідне. Угу. Для чого для держави повинна бути стратегічна якась така ініціатива, стратегічне бачення, стратегічні наміри. Не для того, щоб зробити державу краще. Держава – це похідне. Для того, щоб простою мовою народу жилось краще. Золотий вже слово. Сьогодні. Все правильно, вже сьогодні. Вже сьогодні. Вже сьогодні. А виявляється так, що тільки-но очільник, я не кажу про всіх, але дуже часто так буває, чого гріха таїти, займає відповідне крісло, головне завдання цього очільника – створити собі, найбільш комфортні умови існування, так. навіть в своєму сегменті. Так. По-друге, закріпити себе в цьому сегменті. Так. І по-третє, забезпечити таку собі вертикаль своєї впливовості. І зрештою, на кінець. А де ж тут люди? А от то ж воно. Так. І зрештою, власне, відрубати всі кінці взаємних зв'язків між собою, умовно собою, і суспільством. Отак. Оскільки, я не знаю жодної людини, яка любила б критику.
Це аксіома. Дехто сприймає спокійно, дехто робить вигляд, що сприймає, але в душі кошки шкребуться, очевидно. Не тільки цей уряд, а безліч урядів попередників. Знову будемо повертатися до того, що ми то ми. І люди різні, але рівень відповідальності – це, абсолютно, в принципі, та теза, яку я озвучив, коли реагував на тезу глядачки, рівень відповідальності різний. Звичайно. В нас він один, а в прем'єра він інший. Так. І коли ситуація, а я ж то відчуваю, да, зі дзвінків, коли дзвінки йдуть там, ну там Європа, там, наприклад, чи там зона вільної торгівлі, чи там ситуація там така, то чи так. А коли люди телефонують і через другий дзвінок, як нам вижити через місяць, так, і які будуть так, нові платіжки, так, то тут треба замислюватися не нам в першу чергу, а тим, які рулять ситуацію, які мають важелі, розумієте, в чому штука? Правда ж я? Це правда. Ну, і от, власне, на підтвердження і вашої тези, і моєї тези, от сьогоднішні, вчорашні, позавчорашні такі потуги прем'єр-міністра зробити кадрові зміни в кабінеті. Так. Причому, ну, тут дійшло навіть до парадоксу, що серед тих очільників, міністрів, так, які йдуть під ротацію, був згаданий Сергій Квіт. Угу. Потім виявилося, що це журналісти не так переклали, мова йшла про міністра екології. Ну, так. Ну, навіть ці дрібнички говорять про дуже багато. Чому, власне, виникає питання, чому, власне, оці три міністри? Ну, з міністром охорони здоров'я зрозуміло. Він вже не один раз писав заяви і, ну, так і не звільнили. До міністра паливової та енергетики є, звичайно, питання. Ну, і екологія теж знаходиться поки що без очільника. А чому мова не йде про міністра економіки, міністра фінансів? Що нема питань до цих міністерств? Так я думаю, що до сфери освіти, ну, звичайно, до будь-якої сфери є питання. Так, але якщо Сергій хтось каже, Квіт, що пан Квіт не має досвіду там, чи не знає, ні, чим він займається, звичайно, це не скільки людина років цим займалася. Ну, і більше того, це, мабуть, чи не єдиний сегмент, де дійсно якісь реформи починають проходити. Ну так. Давайте послухаємо глядача. У нас з'явився глядач, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. С удовольствием слушаю ваши передачи, и мне возможность, будем так говорить, по-простому выпустить пар. Да. Но каждый раз, слушая много информации о том, как делают плохо, практически не слышим, как делают хорошо, как профессионал может не только на своем рабочем месте сделать не себе, не только себе деньги, но и деньги другому. Ответственность перед тем, что подчиненным-то нужно помогать в этой жизни, нужно повышать им зарплаты. Все решили, что за 1000 можно прожить, сейчас инженер 1000 с лишним получает на заводах. Так. На сегодняшний день. Я уже молчу о тех, которые пенсионеры, которые ничего не могут. У нас нет развития страны, или мы его просто не показываем? Может быть, есть смысл не политологов, а директоров заводов приглашать на программы? Может, есть смысл молодежь, которая еще не имеет опыта, но уже на руководящих... Ну, вы знаете, если вы важно стежите, у нас настолько много программ, да, які йдуть впродовж дня. В нас є і молодь, в нас є і фахівці. Ну, ви ж бачите, якщо ви бачите, то ви прекрасно знаєте, що ми намагаємося різні сфери, да, різних людей. Ну і в цих, я б не сказав би, суперечках, правда, але все одно народжується істина, бо різні погляди, да, різна оцінка, але от десь викристалізовується отой стрижень, який, в принципі, і має об'єднувати. От в чому, якби, вся і суть. Це правда. І от дійсно, це вже не перший дзвоник з такою інформацією. Дійсно, переважна більшість громадян України живе, ну, якщо не за межою бідності, то, власне, от там на якісь такі копійки, які дозволяють, ну, якось живріти, скажімо. І таких, ну, майже 90-70%. Середній клас практично відсутній в Україні. І 5%, чи, ну, трошки менше,
мають статки, які навіть в сукупному українцю не снилися навіть в таких якихось рожевих снах. І якщо для будь-якого цивілізованого суспільства цей розрив між найбільш багатими і найбільш бідними, десь так приблизно до 7-8 разів, у нас цей розрив зашкалює десь за 40-50. Тобто це абсолютно це якась африканська країна. З статками величезними. Так ми десь так і перебуваємо, країнами африканськими. Так, а вихід, вихід. То про що можна говорити там, що люди не будуть брати гречку, гроші? Звичайно, вихід, вихід. Набрати професійну команду і на всіх рівнях. І від району, від селищної ради до Верховної Ради, від районної адміністрації до Кабінету міністрів. І, власне, люди такі є. Але існуючі правила гри не дозволяють їм піднятися оцими соціальними ліфтами. Бо правила гри створюють якраз інші люди, які влаштовують ця ситуація. Абсолютно вірно. Правда. Пан Сергій, зараз ми перериваємося. Немає в нас є дзвіночок. Послухаємо запитання, а потім перервемося на коротеньку рекламу, після реклами продовжимо. Прошу, будь ласка, ми слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Добрий вечір. Я считаю, что наше внимание отвлекают, чтобы мы не спросили, когда вернут народу деньги Януковича, чиновников и так далее и тому подобное. Это первое. Второе. У меня пенсия 1200 гривен. Нас загоняют в ОСББ, чтобы мы взяли на свои плечи устаревший фонд ЖКХ и старые коммуникации ЖКХ. Вот пусть они объяснят, если они этого сделать за 24 года не могли и не хотели, так как мы это сделаем за 1200 гривен? Вот пусть ответит Яценюк, например. Да, був би він тут, знаєте, в цій студії, то довелось би відповідати. Я вам скажу, знаєте, таку невеличку таємницю відкрию, що якщо б, знаєте, от ми робили так, що от подібного калібру, так би мовити, політики постійно приходили до нас на передачі, да, то в нас би, може, одна передача, а може дві б за тиждень була би. І отак би ми б і раділи б з цього, розумієте? Тому що йти отак от на безпосередні контакти, спілкування з глядачем, це, знаєте, теж треба бути не робка, а десятка, якщо так вже говорити відверто. Тому чиновники, вони так, пане Сергію, чому на такі відверті програми залюбки, я б сказав, так, би і ходять, так, тому що так. Одна справа все відшліфувати і підготувати, да, і 30 разів запитання узгодити з ведучим, да? А інша справа, от коли людина телефонує, що хоче, те і запитує. І запитує не те, що хоче, а те, що вона відчуває, те, що їй болить. Так, і чому більше... у нас, от коли туди, знову ж таки, потрапляють, да, більшість якось не йде на такий прямий контакт. На сцені багато людей було, да, під час Майдану, а зараз щось подивишся. Да, трошки, і на Майдані мало кого побачиш, на самому, правда? Але справа ще в тому, що всі чиновники, очільники, включаючи прем'єр-міністр, говорять нормальні, зрозумілі речі. Абсолютно. Правильні речі. Правильні речі. Але якщо подивитися на те, що вони думають, а ще краще на те, що вони роблять, то оця триєдина формула – говорити, думати і робити – вона викликає такий когнітивний дисонанс. Дисонанс, так, так. Тобто слова правильні, слова справедливі, наміри блискучі, а дії, знаємо, які дії. Пан Сергій, зараз ми перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу програму. Закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, доктор політичних наук Сергій Римаренко є гостем нашої програми 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. А тепер ви абсолютно в першій частині справедливо сказали, от кого ми обираємо, да, кого ми вибираємо депутатами народними, депутатами місцевих рад. Наскільки, на вашу думку, взагалі вибір, якість, да, оцих представників, да, народу, залежить від того, за якими правилами або за якою системою відбуваються ці вибори?
Це має велике значення. Давайте от Верховну Раду візьмемо, да? Ну, система така, що є мажоритарники, є по списку. Можливо, ну, не знаю, яка тут була б оптимальна, да, панацеї, як кажуть політологи і ваші колеги, немає в цьому питанні, але тим не менше. Якби це були б суто мажоритарники, це було б краще. Якби це були б суто списочники, це було б краще. Чи змішана система все ж таки, ну, я вже не знаю навіть, як формулювати запитання. Ми ж подивилися, да, краще, да, як краще. Воно не виглядає. Да. Прошу, будь ласка. Да. Да. Ну, загалом, будь-яка система, вона нейтральна. В Німеччині чудово працює мажоритарна система, в Сполучених Штатах чудово працює пропорційна. Україна от за 25 років незалежності випробувала всі можливі моделі. Це так. І пропорційна, і чиста мажоритарна, і змішана в різних пропорціях. І виявляється, що будь-яка система, яка використовується в Україні, так, має кардинальні недоліки. Угу. Якщо чиста пропорційна система, так, то теоретично ні я, ні ви, якщо не є членами певної політичної партії, не можемо брати участь у виборах, як особа. Так. Тобто бути обраним. Так. Якщо суто мажоритарно... Що ми маємо конституційне право з вами? Маємо абсолютне конституційне право. Так. Якщо ми використовуємо мажоритарну систему, чисту, ну, прекрасно знаємо, як вона працювала. І на останніх виборах, до речі, теж. Гроші, гречка, гречка, гроші. Якщо змішана система, то ця система, вона містить і негативи пропорційної, і негативи мажоритарної. Тобто ідеальної моделі, як такої, ну, в принципі, не існує. І тут знову-таки міняти правила гри. Міняти не тільки і не стільки виборчу систему, а вводити і інститут відкликання депутатів. Хоча це теж є досить небезпечна річ в наших реаліях. Ну, втрутиться політика. Да, якимось чином якісь фінансово-промислові групи свій, не сподобалося, там. Ну і зорганізовуються місцеві мешканці, і процес пішов. Тобто тут надзвичайно складна річ. І все ж таки, от наша телеглядачка просила трохи позитиву. Трохи позитиву все ж таки є. От навіть ця каденція Верховної Ради в сесійному залі вже є певна, не критична поки що, кількість народних депутатів, які, ну, хочеться сподіватися, усвідомлюють свою місію, от місію як народного обранця. Не займатися кнопкодавством чи вирішенням різних своїх питань, лобізмом, економічних інтересів, якихось там олігархів, а власне намагатися от змінити ці правила гри. Поки що це не вдається, звичайно, бо маса не критична. Це навіть не сотні депутатів, а значно менше. Так. Але все ж таки, ну, Мойсей 40 років водив людей по пустелі. Хочеться швидше, пан. Хочеться швидше, хочеться швидше. 40 років, да. Це 40 років. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене такий вопрос, гость. От, ну, к сожалению, Украина потеряла часть своих территорий, так? И это, ну, Юго-Восток, Крым, по мнению многих экспертов, в общем-то, это, к сожалению, безвозвратно, так? И у меня такой вопрос. Вот в свете последних событий, вот, начинаются уже разборки олигархов, насколько высока вероятность потери, скажем так, новых территорий и вообще прекращения существования самого государства Украины? Как вы считаете? Насколько высока вероятность? У вас очень интересный вопрос, конечно. Мы, во-первых, ничего еще не потеряли. Да? Вот, если, вот вы сказали так, нет, не так. Да? А новых территорий, ну, принаймні таке запитання прозвучало, да, то реагуйте. Да. Але сказати, ну, що ми втратили вже, знаєте, так, як кажуть, так, остаточно безповоротно, то я б так не казав. Так. Звичайно, що це надзвичайно складне питання. Те, що ми нічого юридично не втратили, це теж факт. Оскільки жодна країна світу, ну, крім Південної Осетії, Придністров'я і, здається, Абхазії, не визнали
приєднання Криму до Російської Федерації. Тобто, з точки зору міжнародного права, це є суверенна територія України. України, так. Стосовно, ну, я про південний схід не знаю, я знаю про схід. З півднем там, здається, все нормально. Ці території мають статус тимчасово окупованих територій. Mm-hmm. І ну, навіть згідно з мінськими домовленостями, в які я не дуже вірю, mm-hmm. Вони мають перейти під юрисдикцію України, ну, принаймні, до 31 грудня 2015 року. Знову таки, це з формальної точки зору. А яким чином інші території можуть від'єднатися, можуть, в принципі, якщо відбудеться пряма агресія Російської Федерації на територію України, Україна цілком, ймовірно, може припинити своє існування як суверенна держава, оскільки все ж таки друга в світі армія, ну, навіть чисельністю простою. І тут вже не допоможе ні патріотизм, ні героїзм. Пан Сергій, тут я з вами зараз буду сперечатися. Розумієте, яка штука? Вся справа в тому, що друга то друга. Да? Але якщо мені зараз хтось каже, що російське керівництво думало, що взагалі така ситуація врешті буде, да? Вони ж як вважали, що українці там моя хата з краю, да? Там, все з краю, да? Я там десь там обабіч ситуації. Точно там не думали, що так люди будуть це все сприймати. З іншого боку, пан Сергій, ну давайте вже відверто знову ж таки говорити. Нас же тут глядачі закликають до відвертості. Mm-hmm. Дивіться, ну в Києві я не пам'ятаю, може щось не бачив, да? Але за 18 років журналістиці багато чого я бачив і чув, да? І половину з того, про що ніколи в житті на публіку говорити не буду, бо дуже конфіденційна була інформація. Ніхто тут не бігав і відверто не кричав «Путін, прийди». Розумієте? Там все ж таки була інша ситуація. Все-таки інше. Так. Там це не сприймали центральну владу, а тим більше не сприймають цю. Так, так. Не сприймають і інститут влади, не сприймають і особу, яка уособлює цей інститут. Бо вважають, що таким чином, як прийшла ця влада, да, ну, так, не через вибори, да, а революційним шляхом, то от ніби якби, з іншого боку, прийшла то прийшла. Вибори президента були, вибори парламенту були. Це ще там пару місяців можна було десь щось сприймати, правда? Коли там виконувач обов'язків у нас там був президента. Але зараз в нас легітимні органи. Ми їх обирали. Справа в тому, що легітимність нікого не цікавить, от, власне, в цьому регіоні частині Донецької, Луганської області. Так. Ну, тут дуже довга історія взаємостосунків Сходу України з взагалі центральним урядом України, відносини з Росією, сама демографічна ситуація, економічна ситуація, формування таких регіональних міфів, Донбаску годує всю Україну, да, і так далі. Але тут справа в іншому. В будь-якому випадку території треба повертати. Так. Це аксіома. Це стосується і Криму, і це стосується Сходу. Але я можу помилятися в тому, що я принаймні не знаю стратегії повернення Криму в поле України. І крім мінських домовленостей, в які я теж не вірю, ну чого гріха таїти. Ну, це ваше теж, право, так. Да, це ж іншого плану реінтеграції цих частин тимчасово окупованих теж не існує. Угу. Невже хтось в здоровому глузді може повірити, що чи в січні, чи в лютому, чи в березні війська російські відійдуть, збройні формування бандитські складуть зброю, запанує мир, щастя, і будуть проведені вибори всіх 300 українських політичних сил. Ну, мабуть, треба бути надзвичайним оптимістичним, ну, да, щоб, так щоб подумати, повірити в це. І тільки потім, можливо, буде відданий контроль над українською частиною кордону. Це 400 кілометрів. І безліч різних речей. Я до того веду, що є країни, де люди живуть як у касті, розумієте? Так.
А є країни, де один долар на день, да, на всю сім'ю. Так. І ми така країна, якою ми є. І наша влада на сьогодні такою, якою вона є. І наше право, да, і наш обов'язок – це покращувати ситуацію, обираючи більш досвідчених, більш професійних і тих, про які ви говорите, щоб не так швидко зразу віддалялися так, і так далеко так. від людей. Але дивитися кудись, а от можливо той прийде і нас розсудить, да, барін там появиться, або о, давайте туди, бо там можливо щось там десь іще якось. Отут мені здається, це недоречно. Ми самі це ж не тупі, розумієте. Ми ж самі, ну хай не зразу, да, але все одно дамо ж так от я собі кажу, раду, як кажуть. Міняти кажу, правила гри. Так, так. І якщо зміняться правила гри, і те, що корупція стала не виключенням якийсь, а стала нормою, і вже не сьогодні, а вчора і позавчора. І якщо ти не корупціонер, ну може так гріх говорити, то на тебе дивляться як на білу ворону. Що, ну, щось тут не те, мабуть. Чи це якийсь неправильний, чи, да? Чи захворів, чи, ага, чи ага. Щось якісь в тебе інші проблеми. І в цьому сенсі, от змінюючи правила гри, можливо, не зразу це зрозуміло, так, що неможливо. Так. Крок за кроком, і якийсь от той же Глухів, оцей, я не можу заспокоїтися, позитивний приклад. Це так, це так. Особа не ставила перед собою, Мішель Терещенко, не ставила перед собою завдань зменшити ціну на газ, забезпечити контрактну армію чи щось інше. Він йшов якраз до людей, його рівень, да. Так, він йшов до людей з простими словами. Так. Чисті вулиці, охайні школи, доступна медицина, довкілля, і люди йому повірили. Пан Сергію, з такими гаслами, в принципі, всі йшли. Але, мабуть, йому вдалося пояснити, йому як вдалося, він це так, буде робити. Абсолютно як? Точно. Бо що ми це, да. От як сказала глядачка, всі прекрасно да. знають, що і що. А от і як? Всі говорять, правда. І всі говорять, так. Да. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Не мовчіть. Перенаберіть, будь ласка, 223-09-71 і долучайтеся до нашої дискусії. Все ж таки, якщо говорити про місцеву кампанію, ну от в Києві, бачите, 5 партій пройшло до Київської міської ради, другий тур виборів мера. Я попросив би вас прізвищ не називати ні одного, ні добре, другого. Добре. Така, такий принцип, да, ще другого туру не було. Пройде, будемо називати все, що завгодно. Але, ну так, в другий тур один кандидат, він якби очікуваний був, да, чого, як кажуть, гріха таїти. А другий кандидат був вкрай неочікуваний, знову ж таки, так. чого гріха таїти. І отут давайте не характеризувати кандидатів, бо кампанія ж ну, да. йде, да? Але я хотів би в такому ключі, от про мерську кампанію. Ну, це ще раз, мабуть, свідчить, що люди подекуди, виборці роблять, ну, вкрай непрогнозовані якісь вибори так, свої, правда? Так, буває і так. Але здебільшого виборці роблять вибір від зворотнього. Обирається найменше зло. От цей, скажімо, депутат А, він, здається, мені умовно, ну, трошки, може, розумнішим, чи красивішим, чи більшим, чи меншим, ніж депутат Б. І це суто емоційні сприйняття. Ми звикли голосувати, можливо, серцем, якщо умовно так можна ну, так. сказати, а не розумом. От той, скажімо, красивий. А цей якийсь сивий, така седина в нього дуже приємна, може він розумний. Може він там досвідчений, да, так, може він розумний. Так. І ми не звикли навіть не тільки читати програми кандидатів. Ну це вже занадто щось таке було. Ну не всіх просто... вони були, просто це програма, так, чого так. говорити він. Але поцікавитися тим, що людина робила до того, як вона кандидує на певну посаду. Чи міняла свої, скажімо так, політичні орієнтації, вподобання. Тут немає нічого поганого, в принципі. Тут якраз в цьому випадку ніхто особливо нічого там їм не міняв. Ну, ні так. перший, ні другий, ні другий, ні так, третій. Так, ну, так. ні другий, ні перший. Да, да, отут якраз да. такий нюанс, да, що ніхто але там особливо нікуди не бігав, да, не переліцовувався, як в народі кажуть. Ну, всяке якраз, бувало, от, всяке бувало. Ну, бувало так. там всяке, але от тим не менше. Пан Сергій, в нас менше 4 хвилин, десь до закінчення є глядач, давайте послухаємо. Прошу, будь ласка.
Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів два запитання задати. Прошу, будь ласка. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, вашу особисту думку. Наприклад, якщо в Сполучених Штатах Америки кандидат на посаду губернатора відмовляється йти на дебати, як ви вважаєте, як виборці сприймуть такого кандидата? Це перше запитання. І друге запитання. Скажіть, будь ласка, чому деякі керівники вважають, що для того, щоб народ жив добре, треба розпродати всі державні підприємства та державну землю? Дякую за відповідь. Да, прекрасні запитання, пане Сергію, так лаконічно спробуйте, бо часу дуже мало. Да, ну, з приводу дебатів, давайте з приводу державних підприємств спочатку. Давайте. Офіційна версія приватизації, так. Для чого вона проводиться, держава не є ефективним власником. Тут є певна логіка і певна справедливість, оскільки, власне, ну, державні підприємства, які не є чимось приватним, а керуються директором, там, голова правління, це дуже зручна форма корупційних оборудок. Доводяться до банкрутства, чи там схеми певні через різні компанії, самі собі продають продукцію за десятком цін і так далі. Чи потрібна приватизація? Угу. Очевидно, потрібна. Угу. Але коли зараз іде мова, от буквально сьогодні пройшла інформація про те, що на засіданні Кабміну пропонується продажа цілого ряду паливно-енергетичних компаній, тут виникають величезні запитання. Ну так. Оскільки це стратегічні об'єкти, прибуткові об'єкти, той же Турбоатом там, чи якісь інші величезні такі ласи-шматки. І так далі, і так далі. А що стосується дебатів в Сполучених Штатах, по-перше, це абсолютно добровольна справа. По-друге, звичайно, що виборець хоче бачити дебати як шоу, в першу чергу. І, по-друге, знати наміри ну, основних політичних гравців. І, звичайно, що якщо на певних дебатах, а там дуже така з математикою пов'язана система підрахунку рейтингів кандидатів під час шоу. Звичайно, що якщо шоу не проходить, або хтось емоційно чи якось по-іншому програє, то виборець це бачить і реагує відповідно. Ну, це було б цікаво. Погодись. Це було б дуже цікаво. Дуже цікаво. Але все залежить від того, як їх провести, тому що ще вести. Так, і наскільки я знаю, майже всі кандидати. Хтось може більше в риториці, да, там, преуспів, да, хтось менше. Майже всі кандидати погодилися на теледебати, але майже всі погодилися так теоретично, а практично, ну, побачимо ближче там вже до. Зрозуміло. Пан Сергій, дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Я нагадаю, доктор політичних наук Сергій Римаренко був гостем передачі «Столиця», для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз пауза, потім випуск новин. Після нього, і паузи, і випуску новин ми повертаємося і підсумовуємо день, що минає. Будьте з нами.